У лютому минулого року чоловік Людмили Стецюк через погіршення самопочуття звернувся до онколога. Той озвучив невтішний діагноз – рак правої привушної залози. Відтоді родина розпочала боротьбу, однак вже 5 місяців чоловік без хіміотерапії. Він нікому не потрібен, онкохворий. В лікарню робити хімію кожних 21 день потрібно. У мене немає такої суми. Спочатку допомагала держава трохи, половину за хімію платила держава, половину ми докупляли за свій кошт. А зараз навіть в аптеках хімії немає. Немає в лікарні хімії. Ми все купляємо через інтернет. Всі люди, бідні, онкохворі, стоять в вестибюлі і чекають на кур'єра. Людмила Стецюк каже, за власні кошти змогли придбати лише один препарат. Далі ж вимушено довелось призупинити процес лікування. В мене немає, я не маю фінансів, щоб вилікувати чоловіка. Куди мені звертатися? Візде відфутболюють. На йому кожен раз треба робити хіміотерапію. Я його так підтримую знеболювальним. Сама колю йому знеболювальні. Хімія йому би було краще. Він не може, бідний, ходити, він не може переносити ні жару, ні холод. Йому холодно, в жару йому недобре. Ми звернулись у Рівненський обласний протипухлинний центр, де й перебуває на обліку Олег Стецюк. Там нам повідомили, що у лютому цього року і справді були проблеми у постачанні препаратів для хіміотерапії. Ми постійно працюємо, всі заклади в Україні онкологічного профілю, постійно працюємо з Державним підприємством медичної закупівлі України. Постійно там письмові звернення, там особисті дзвінки і так далі. Але, на жаль, коли ми отримуємо від них відповідь, там зазначено, що да, є графік очікуваних поставок, але, на жаль, з військовим станом графіки очікуваних поставок і фактичних можуть різнитись. І це дійсно призводить до того, що певний час певних препаратів в закладах не буває. Такий випадок не поодинокий, але вплинути на це медики не в змозі. Тож пацієнтам пропонують зачекати. Однак є й інша сторона медалі. Очікування може погіршити стан здоров'я та вплинути на результативність лікування. Як зазначив Сергій Михайловський, станом на зараз ситуація із постачанням медпрепаратів покращилася. Їх наявність пацієнти можуть перевірити самостійно. На сьогоднішній день міністерство сумісно з Державним підприємством медичної закупівлі України працює над тим, щоб дати доступ пацієнтам, не окремий сайт є ліки, а загальний сайт, на якому ми офіційно працюємо, який називається «Меддата». Якщо це буде досягнуто, то мені здається, 3 джерела інформації, вже важко буде запутатись будь-якому пацієнту. Познайомитись із наявністю ліків також можна у онкоцентрі. Якщо в Рівному необхідного препарату немає, медики пропонують переглянути наявність ліків у закладах із інших регіонів та продовжити лікування там. Це забезпечить безперервний курс хіміотерапії. Дар'я Солодовник, Денис Коломис та Олег Шаламай, телеканал ІТВ.